Це кадри нічної зйомки на околицях окупованого Донецька. Бойовики рясно поливають наші позиції з крупнокаліберної зброї. Під шквальним вогнем – шахта Бутівка, Зеніт, Піски, Опетне та околиці Авдіївки. Саме туди і вирушаємо подивитись результати нічних боїв. Наш противник може бути зараз зліва і, само собою, прямо. Так що зараз будемо підкоряти немного темп. Темп прискорюємо до бігу. Нашу знімальну групу прикривають солдати. Нарешті дістаємося позицій. Вояки розповідають, сепаратисти так і не відвели важку зброю. Скільки таких прильотів було? Ну, по одному ВОПу 12 і по второму 24. Так, это только 82, вы еще это 82. 120. Ну, 120, мы не заходили, там сейчас обстреливают. И с танка еще стреляли. Але найбільше дісталося, кажуть бійці, сусідній Бутівці і позиціям навколо неї. Ну, пролетіло колесо, осколки, все. А з того боку? Осколочки, все. Раз, два, три, чотири, все. Мінка упала там, а сюди пролетіли осколки. Думали, буде підход. Командир дав повну бойову. Всі вийшли на позиції, звісно. Резервні групи підготувалися. Думали, буде вже сюрприз серйозний. Ну, оказалось, це просто поздравлення сепаратистів з 23 февралем. Радянське свято 23 лютого сепаратисти відзначили щедрим салютом. Щоправда, заряди були зовсім нерозважальні. І результати цього святкування видно неозброєним оком. Це зараз ви можете бачити воронку від 120-ї міни. Ну, а це те, що вона робить з бетонними плитами на своєму шляху. Ще кілька 120-х вдарили по критому бліндажу, де мирно відпочивали наші хлопці. О, якби не балка залізна, вона б на нас що, ну, зрушилася на нас. Спасіння, що балка залізна. В результаті нічного бою лише на Бутівці поранило двох військових. На щастя, поранення легкі і їхньому життю зараз нічого не загрожує. Там маленькі осколочки, одному в мишцю попало в руки, а другому в ногу. Ну, там одразу кров остановилась, ми його замотали і одразу відвезли. Второго ми вже самі везли, ми вже Акбара не визивали, там вже все нормально. Він ще час сам сидів в бліндажі після ранення. Я говорю, ти що, прикалуєшся? Ну, та все нормально, я навіть не помітив. На буремному Донецькому напрямку солдати вже звикли жити під обстрілами. Звикли відбивати з кулеметів танкові атаки та сподіватися, що мир в Україні таки колись настане. З Донеччини Володимир Унець, Георгій Воронов та Роман Каракуля, 24 канал.